Ця штука використовується так. Ми чіпляємо маску ось так. Вдягаємо її. Як працює захисна маска з фільтром, показує один з розробників – Дмитро Мельников. Прототип пристрою розробляли інженери Одеси та Харкова. Він може бути корисним у боротьбі з пандемією, каже Дмитро. Відразу ж скло починає запотівати. І це проблема у всіх масках без вентиляції. Тому ми вмикаємо пристрій. І чисто фільтроване повітря надходить до маски. Неможливо всю зміну перебувати комфортно у засобах, у традиційних засобах індивідуального захисту. Існують пристрої, які фільтрують і надсилають повітря у маску, але вони дуже дорогі. І ми розробили такий пристрій і сподіваємося, що зможемо його виробляти значно дешевше, ніж комерційні аналоги. Вартість виготовлення такої системи – близько 2000 гривень. Це п'ятий прототип пристрою, розповідає інженер. В ньому є вентилятор, який форсує повітря крізь фільтр. Ми використовуємо звичайні фільтри від пилососів. Вони сертифіковані і забезпечують потрібний рівень захисту. Використовуємо фільтр попередньої очистки. Дмитро каже, система має акумулятор. Його заряду медикам може вистачати на 10-12 годин роботи. Свою розробку харківським лікарям планують показати завтра. Після зауважень допрацюють, розповідає інженер Роман Відро. Беремо частину інструкцій від наших колег з інших країн, які вже стикнулися з дефіцитом медичного обладнання і які вже розробили деякі рішення, просто щоб не вигадувати велосипеди. Ми співпрацюємо з лікарями для того, щоб вони сказали, що це потрібно, це працює, це зручно, а це незручно. Ми їх тестуємо тут та трошки адаптуємо під український контекст і викладаємо на наш сайт. Інтернет-платформа «Як» – також розробка харківських інженерів. На ній зібрано вироби різної складності. Зараз на сайті 9 інструкцій. Роман говорить, користувачі також можуть пропонувати свої розробки. Дар'я Рудаченко та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.